У Коломиї реконструюють фізкультурно-спортивний комплекс «Локомотив». Ремонт був вкрай необхідний, адже вже багато років споруда перебуває фактично в аварійному стані. Найперше тут проводять заміну трубопроводу, електромережі та покрівельні роботи. Що на черзі, дізнавалися наші журналісти. «Локомотив» – це найбільший фізкультурно-спортивний комплекс на Прикарпатті. Вихованці закладу гідно представляють наш край на всеукраїнському та міжнародному рівнях. Успіхи могли б бути ще кращими, якби для спортсменів були створені відповідні умови, зазначає директор ФСК Павло Федорович. Реконструкцію «Локомотиву» розпочинав ще його покійний батько. Батько-керівник почав цю реконструкцію для того, щоб створити умови для занять фізичною культурою спортом для нашого населення, а також для спортсменів вищої спортивної майстерності. Ви знаєте, що багато збірних України тут перебувають на зборах. Ну, дійшов той час, коли треба робити капітальну реконструкцію. Наше прохання, багаторічні прохання, на сьогоднішній день десь трошки втілюються в дійсність і нам дають можливість привести споруду до нормального стану. Ви знаєте, що зараз вересень почнеться, діти прийдуть. Батьки звертаються до нас, подивіться, будь ласка, що у вас твориться. Ми зробимо все, щоб в вересні частина гуртків могла спокійно зайти в клуб і почати своє тренування. Ремонтні роботи проводяться як всередині приміщення, так і ззовні. На першочергові завдання вже виділили 4 мільйони гривень. Не секрет, що багато людей не схвалюють реконструкцію комплексу, вірніше, не так ремонт, як час, коли все це відбувається. Мовляв, зараз всі сили і ресурси треба направляти на схід. Та разом з цим є і багато прихильників, адже спорт – це основа основ. Якщо зараз не врятувати приміщення «Локомотиву», то, можливо, невдовзі діти вже не матимуть де займатися. Наші бувші вихованці, які знаходяться зараз якраз в зоні АТО, вони приїжджають сюди на там тиждень і чують про те, що відбувається, що йдуть ремонтні роботи, що трошки покращиться ситуація. І вони кажуть, це так добре, що ви це робите. Хотіли ми дуже швидко все зробити, але це неможливо і нереально. До кінця року я тільки можу сказати, що якщо ми повинні обов'язково це перекрити дахи і утеплити споруду в зв'язку з тим, що газ на сьогоднішній день буде дуже дорогий. І для того, щоб якось зекономити витрати на опалення, ми повинні хоча б забезпечити тепло в самій споруді, щоб того тепла виходило менше.